Ветеран російсько-української війни, рівнянин Олександр Будько з позивним «Терен» презентував автобіографічний роман «Історія впертого чоловіка». Це перша його книга, у ній він описує власний шлях до війська і бойовий досвід до моменту важкого поранення під час контрнаступу на Харківському напрямку. Книга буде про життя військових на фронті, тобто без ніяких гіперболізації, без перебільшень, фактично те, як люди живуть. Це про дружбу, про сварки, про їжу, про вихідні та будні загалом українських військових. Ось книга була написана фактично цього літа, вже дописана. Ось почав написання я в жовтні минулого року. Хотілося б цією книгою донести ось власне те, що українські військові, ті, які зараз воюють, ті, які воювали і будуть воювати. Перший тираж книг розкупили. Зараз видавництво друкує ще кілька тисяч примірників. Роман з'явиться у рівненських книгарнях на початку листопада. А поки історію впертого чоловіка можна придбати по передзамовленню, каже Олександр Будько. Враховуючи той тяжкий і нелегкий шлях мого попадання на фронт, ця впертість, яка в мені присутня була і є, допомогла мені потрапити туди. Така моя маленька мрія здійснилась, тому, власне, і я вирішив завершити написання цієї книги. Дебютний роман Олександр Будько презентував у галереї європейського живопису «Євроарт». Охочі поспілкуватись з автором розмістились в коридорі і двох залах. Ветеран каже, на таку кількість людей не розраховував. Надзвичайно задоволений. Це те, чого мені хотілося. Я не думав, що прийде така кількість людей насправді. Так, є пропозиції з інших міст. Поки що це в порядку черги для мене Львів і Ужгород. Далі є пропозиція з Чернігова. Тобто люди з різних міст пишуть, але очевидно, що потрібен запит ваш, запит суспільства. Рівнянка Софія Лебедич прийшла на презентацію, аби придбати книгу та поспілкуватись з автором. Каже, про роман дізналась з соціальних мереж. Підписана на нього з часів військової служби Олександра. Дуже цікава людина і дуже цікаво було побачити вживу, відчути досвід людини, побачити, наскільки, знаєте, перенести її з якихось сторінок соцмереж у реальне життя. Боєць із позивним «Добрий» раніше служив у добровольчому батальйоні «Карпатська Січ». Саме там до поранення проходив службу й Олександр Будько. Зараз «Добрий» воює у 3-й штурмовій бригаді, але поки у відпустці вирішив відвідати презентацію «Побратима й земляка». Не плановано сюди потрапив, але радий, що потрапив, що побачив, що хлопці, які без кінцівок, які, можливо, десь могли б надламатися, вони продовжують боротися, тільки вже не на лінії фронту, а поза цим, заради того, щоб суспільство навчилося приймати військових в суспільстві, тому що сьогодні це є велика проблема. Насправді цю книгу, ідучи сюди, я знала, що я її куплю. І планую читати ось, як тільки з'явиться вільний час. Надіюсь, це буде сьогодні. Я хочу чим швидше відкрити перші сторінки, хоча б для себе цю історію розпочати. У планах ветерана написати ще одну книгу, але вже про реабілітацію і життя після протезування. Цієї книги – це, як, знаєте, такий одна частина мого життя, одна історія мого життя – це війна, наступна історія – це, власне, те, що буде, якщо буде пізніше, те, що повинно вилитись в іншу книгу – це більш мотиваційна, надихаюча історія ось мого, вже, скажімо, відновлення, становлення вже того, з ким ви зараз спілкуєтесь. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.